дохапати дитину, документи. Хмельничанка Анна розповідає, у разі надзвичайної ситуації не знає, як діяти. Дохапати дитину, документи і не знаю, кудись бігти. Може, не стикалась ніколи з такою ситуацією, того й не знаю. Не знає, каже, що робити при звуковій сирені цивільного захисту і хмельничанин Петро. Я не знаю, зібрати речі першої необхідності і відправитись, не знаю, за місто. Житель Чернівців Ігор, який перебуває у справах в Хмельницькому, каже, знає, де найближче укриття у його районі в міста. З собою необхідно взяти документи, гроші про перший час, зміну білизни, одягу і для того, аби там прийняти ванну, поголитися, а також запас харчів, ну, щонайменше на 3 дні. В своєму місті, в своєму районі я знаю, де місце збору. Це протирадіаційне укриття площею 128 квадратних метрів знаходиться на вулиці Володимирській у Хмельницькому. Воно облаштоване броньованими протирадіаційними дверима, каже інженер з охорони праці, управляючий муніципальної компанії «Центральна» Володимир Михайленко. Це тимчасове укриття. Ну, добу, 2 доби максимум, більше люди тут не зможуть перебувати. Предназначено для укриття людей від захисту радіаційного вилучення, от, значить, і тимчасове перебування людей від захисту від осколкового ураження. В ньому є вентиляційна, залова кімната і 2 кімнати допоміжних, де можуть розполагатися люди. Є накоплюючі ємності для води, є туалетне приміщення. До 3 діб розраховане укриття на вулиці Водопровідній. Для перебування працівників Хмельницькводоканалу, розповідає інженер з питань цивільного захисту підприємства Петро Сітнов. Площа його 180 квадратних метрів. Площа його 180 квадратних метрів. 150 людей особового складу, можна прийняти працівників для захисту їх від можливих нападів, бомб, обстрілів. За словами Петра Сітнова, захисна споруда облаштована баками для води, вентиляційною станцією, протигазами, жіночим та чоловічим туалетами. Також є 12 двоярусних ліжок. Нове протирадіаційне укриття у Хмельницькому розташоване в мікрорайоні Озерна. В навчальному закладі, говорить директор початкової школи номер 1 Тамара Газда, укриття розраховане на 480 учнів. Площа саме укриття приміщень, яких є 6 відведено, це 600 квадратних метрів, загальна площа підвального приміщення 2000 квадратних метрів. Ми маємо санвузли 4, один з яких інклюзивний, маємо буфетну кімнату, маємо процедурну. За відсутності електрики фільтраційна станція для закачування повітря може працювати вручну, каже Тамара Газда. Усі укриття в Хмельницькому минулого року були перевірені, розповідає начальник управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Хмельницької міськради Юрій Корева. За минулий рік всі захисні були споруди перевірені, з них 29 оцінено як готові до використання за призначенням, 27 не готові, обмежено готові до використання за призначенням. І на сьогодні є 17 споруд, які непридатні до використання. В основному це споруди, які знаходяться на балансі підприємств, які фактично ліквідовані. За словами начальника управління з питань цивільного захисту Хмельницької обласної державної адміністрації Володимира Панасюка, всього в області 884 захисні споруди. Ця цифра складається з 124 сховищ та 760 протирадіаційних укриттів. З 884 захисних споруд 61 не готова до використання за призначенням, каже Володимир Панасюк. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.